Комплекс Patriot, він теж є різний. Є різні моделі, так? Тобто виробний клас, так? Один ПЕТ першого, другого, третього покоління. Що вищого, то краще. Зрозуміло, що комплекс Patriot один з найкращих у світі. І ми цим комплексом можемо перекривати чималі ділянки території. Комплекс – це не один там комплекс, так би мовити, пускова установка. Це зрозуміло, що це і йде мова про і командний пункт, і про машини забезпечення, і, власне, самі пускові установки, які можна розставляти на певній території для захисту певних ділянок повітряного простору, зокрема стратегічних об'єктів, міст важливих, атомних електростанцій, зокрема, і так далі. Це більш вже стаціонарний такий комплекс, який в комплексі ешелонованій протиповітряної оборони займає дуже серйозне місце, ну, наряду з таким комплексом, як С-300, скажімо, який доповнив би нашу систему. Я хочу сказати, що закупівля західних зразків чи передача Україні західних зразків озброєння протиповітряної оборони, воно не буде так різко, його ще поки і немає, скажімо прямо, але воно буде йти поступово і воно буде доповнювати ту існуючу систему ППО, яка в нас є. І на більш загрозливих напрямках, на напрямках, де нам найбільше потрібне це озброєння, воно буде, власне, і застосовуватись. Ну, власне, чи може збивати Петріот ракети? Так, може. От, власне, той комплекс, який є більш сучасним, він здатен збивати ракети, в тому числі і балістичні, такі як «Іскандер». Так само, як комплекс «Насамс», який вже анонсовано, що буде переданий Україні, такий комплекс, як «Айріс-Т» німецький. «Насамс» – це норвезький комплекс, який озброєний американськими ракетами АІМ-120 «Амрам». Там теж виробник заявляє, що ракети, комплекс може виявляти десятки цілей, до речі, «Насамс», і його ракети можуть працювати до 40 кілометрів, на відстані до 40 кілометрів, втім вони можуть працювати теж і по повітряних цілях таких літаків та вертольотів, а також по крилатих ракетах, а також, як заявляє виробник, і по балістичних ракетах, таких як «Іскандер». Тому це буде надзвичайно корисні надбання для України, яке зможе значно посилити нашу систему ВПО. Єдине, що цих систем нам треба немало, тому що в території України надзвичайно велика, і треба буде все більше і більше говорити з нашими партнерами, саме про ППО. Ну, ви бачите, що перші особи держави про це говорять щодня і щоночі. Тому будемо сподіватися, що наші партнери нам швидше нададуть ці системи, і ми зможемо підготувати якомога швидше людей для їх експлуатації. А скажіть, будь ласка, на коли наші західні партнери анонсують передачу нам цієї новітньої зброї? Осінь, правильно? Ну, принаймні те, що я бачила в ЗМІ. Ну, приблизно, так вже до осені лишився місяць, фактично, півтори, тому будемо сподіватися, щоб хоча б в осені вже, щоб ми їх поставили на бойове чергування, на роботу, ну, було б непогано, і скільки б не було їх, це вже буде новий крок, противник вже буде реагувати на перші ті поставки, так само, як він реагує на «Хаймерс», так, вже зрозуміло, що бояться, вже відтягують подальше свої редути оборонні, і ті речі, що можуть, і, власне, навіть такі наявність такого одного-двох комплексів, вже противник буде обережніше діяти, не буде таким зухвалим. А комплекс «Насамс», який є до того ще й доволі таким мобільним та швидким, він дуже швидко розгортається, має 6 пускових шахт, не має установка сама так, і надзвичайно швидко згортається. Тобто вистрілив і втік кущі, так би мовити, ну якщо так простою мовою казати. Тому це буде надзвичайно корисне надбання, лише б це сталося якомога швидше, тому що це все розуміє, що це життя людей.